Маленький ботанічний сад створила на власному городі мешканка селища Варварівка. Замість овочів і зелені Інна Токарєва висадила близько 150 сортів тюльпанів, 7 тисяч цибулинок. Це вже ого, я навіть сама не очікувала, що в мене їх так багато. Це захоплення почалося з декількох цибулинок різних сортів. Але поступово це все розрослося, розширилося, збільшилося. І якийсь день я просто зрозуміла, якусь весну, що я не можу цим насолоджуватися сама. Вперше про тюльпанову веселку миколаївці дізналися у 2014 році із соцмереж, куди Інна виклала фотографії із запрошенням завітати на оглядини. В основному приходили друзі та знайомі. Наступного року охочих помилуватися квітковим різнобарв'ям було вже більше. Цьогоріч справжній аншлаг – 30-50 відвідувачів у будні. А на вихідні бувало таке, що більше сотні бувало. Це так важкувато трошки, але в принципі це довго триває, і я дуже рада, що люди знаходять час і приїздять. Вікторія разом із дітьми вперше на тюльпановій веселці. Большая редкость, чтобы кто-то вот от всей души, тем более бесплатно, как бы предоставлял посмотреть такую красоту. Если бы каждый в Николаеве делал бы что-то хотя бы такое подобное, то Николаев становился бы лучше. Ульянці, як справжній пані, до вподоби усе. З-поміж різнобарвних квітів все ж вибрала для себе наймиліші. Я люблю фіолетовий цвіт, я люблю фіолетові тюльпанчики. Як каже Інна, красу не треба шукати десь за океанами чи сплачувати за неї багато грошей. Вона навколо нас. Звичайні квіти здатні змінити настрій сприйняття світу. Нехай це навіть на 2 години, тобто людина прийшла, якось розслабилася, пішла з посмішкою, але це вже, мені здається, дуже багато. І коли приходять дорослі, серйозні люди з такими, усіх проблеми, усіх робота, стреси, і я бачу, як вони на очах змінюються, вони починають посміхатися, як діти становяться, так радіють. Постійні відвідувачі фестивалю серед тюльпанового розмаїття вже мають своїх улюбленців. Мені навіть пишуть і питають: «Інна, там мої вже розквітли, я приїду подивитися». Зараз я вже відчуваю, що це вже потрібно не лише мені, і багато хто і навіть приймає участь, і знайомі мені приїздять, там допомагають щось робити. І вони вже відчувають веселку не як якусь приватну ініціативу, там приватне бажання, а це вже щось таке самостійне, як дитина, яка вже стала на ноги, і вона вже хочеш, не хочеш, воно вже буде. На жаль, тюльпанова веселка буяє лише протягом декількох тижнів. Зими ми одразу перескакуємо в літо, а їм би таку помірну погоду, то вони б, звичайно, протрималися довше. Та швидкоплинна краса більш цінна. Ще більш хочеться її побачити, якось втримати в собі і запам'ятати на наступний рік. Знайдіть трохи часу та встигніть відвідати тюльпанову веселку. І нехай різнобарвні квіти надихнуть вас на створення прекрасного куточку біля свого дому. Зробімо разом наше місто кращим!